Друзі, є цікава квартира. Почнемо зразу з огляду цього басейну на даху. Ми маємо квартиру з ось таким басейном. Подивіться, це Бальгуард. І відкривається вид також на море. Дуже класна історія з дахом. З цим басейном. Також тут є душ. Бачите, по сходам усі можемо тут прийняти одразу душ. Це, можна сказати, така тераса, і вони зробили дуже і дуже цікаво. І також вигляд на місто. Друзі, ось такий будинок зовні виглядає, він досить незвичний, такий трошечки навскоса. Бачите, ось така вулиця і дуже близько до моря. Друзі, всім привіт, ми зараз знаходимося в Бальгуарді і маємо біля моря ось таку квартиру. На першому поверсі маємо ще тут додаткову терасу. Одразу скажу, що вона 50 метрів квадратних і сама квартира 80 метрів за ціною 144 тисячі євро. Ходімо дивитися всередину. Ми заходимо в ось таку вітальню. Так, маємо монтовані шафи. Тут одразу вона з'єднана з кухнею. Ось така невеличка, в принципі, кухня. По ремонту плитка в порядку, можливо, де-не-де потрібно перефарбувати стіни. Так, маємо тут якесь освітлення. Так це виглядає. Поїхали далі. Ми бачимо перший санвузол. Тут дві спальні та два санвузли. Ось такий умивальник з дзеркалом. Також маємо велику душову кабіну, що мені подобається. Тут є унітаз, тумбочки і теж по ремонту. В принципі, все можна так і залишити. Навпроти ми маємо спальню. Це буде як дитяча, таке двох'ярусне ліжко. Маємо, тут потрібно перефарбувати стіни, маємо невеличку тумбочку, де щось підробити, вікно, яке виходить на нашу терасу, і велика вмонтована шафа. Поїхали далі. Далі ми маємо основну спальню, отаке двоспальне ліжко. Вона трішки більша, тут вихід на телевізор, теж маємо вікно, яке виходить на нашу терасу. Маємо якісь тумбочки, їх потрібно буде поміняти, меблі, так, і ось таку теж вмонтовану шафу. І з цієї спальні ми виходимо на другий санвузол, який має ванну, теж плитка в порядку, він трішки більший, ніж перший. Маємо тут умивальник, дзеркало, двері теж міняти не потрібно, в принципі, по цьому санвузлу теж все в порядку. Thank you.